Ужгородська районна лікарня частково без світла. Минулого тижня вибило електрику через поломку щитової у підвалі. Тепер нова проблема на центральній підстанції. Згоріли засоби обліку, які йдуть до головного корпусу. У реанімаційне відділення, операційний блок та кухню живлення надходить. У рентген-кабінеті, процедурних і палатах стаціонару темно і холодно. Проблеми зі світлом виникли через велике навантаження, адже у кожній палаті та кабінеті стоять електричні обігрівачі. Центральне газове опалення у корпусі теж є, але через старі дерев'яні вікна та двері тепло у приміщеннях не затримується. Напевно, єдина лікарня в Ужгороді, в якій ще залишилися дерев'яні вікна, система опалення стара, в тому числі перегородка, дитяча консультація, там тріщини, там не витримує фундамент. Є проблеми із покрівлею, протікає. Це проблем дуже багато. На усі роботи необхідно близько 30 мільйонів гривень. Половину грошей поки що лише обіцяє виділити район, іншу частину лікарня сподівається отримати як грант. Але ремонт розпочнеться у кращому випадку навесні. Аби відновити повноцінну роботу в лікарні, у головній підстанції замінюють засоби обліку. Світло має з'явитися до кінця дня. Але без утеплення корпусу, заміни вікон та дверей схожі проблеми виникатимуть постійно.